Ми дуже часто чуємо, що у Дрогобичі ремонтують комунальні будівлі. Це можуть бути школи, бібліотеки. Для цього з бюджету виділяють кошти. Залучається фінансування з обласного бюджету, мікропроекти. Підрядники виконують роботи, а розпорядники бюджетних коштів підписують платіжні документи. Цей час технічний нагляд за цим всім спостерігає. Мешканці міста, які дізнаються про ремонти, радіють, бо у місті щось відбувається. Але ніхто не вникає далі, що там і як. А ви замислювалися, як такі роботи виконують? Чи дотримується технологія, чи не витрачаються бюджетні кошти даремно? В дитячо-юнацькій спортивній школі у Дрогобичі у підвалі облаштовують спортзал. На ремонт цього приміщення з бюджету виділені кошти. І за ідеєю, там мають тренуватися боксери та легкоатлети. Тож ми вирішили перевірити, як тривають роботи. Ну, любий гіпсокартонщик буде сміятися з тих робіт раз, а вже головний інженер, підрядник, який над робочими працює, директор того закладу, який має непосередньо так би бути зацікавлений в тому, щоб роботи були зроблені добре, мали би то контролювати. Якщо зроблено там з 200 чи метрів того гіпсокартону, то 100 зроблено таким самим шляхом. Чому на початку то було не зупинити? Це гіпсокартон, він поцвів раз, він покладений по технології 2, він не для спортзала, бо там м'ячі, снаряди і діти, то 3. Це даром викинуті гроші, 100 тисяч наших міських грошей, які можна було пустити або в бруківку, або в якусь дорогу. В кінці кінців книжки їм купити, ну, або якийсь інвентар, тому було більше того. Це освоювання коштів нашими державними, ну, слугами народу місцевого значення, інакше не називеш. А що мало бути, має бути в цьому приміщенні підвальному? Ну, якщо вимальовувати великі такі радужні перспективи, звісно, може зробити гарний ремонт з сучасними технологіями, але наскільки то буде стоїти. Але тих грошей в межах 300 тисяч, що було виділено, достатньо би було, щоб зробити освітлення, зробити стяжку її покрасити, зробити так, щоб вона не пилила, щоб пилюка не йшла для дітей. І витяжку. Вікна вже вставлені. І він теплий, той спортзал. Зимою могли би діти заходити тренуватися. Просто поштукатурити, обдерти, зачистити, по вапном побілити ті стіни. І вони би не боялися ні молота, ні м'яча, ні ліктя, ні удара ногою. Бо то є спортзал. Всього-навсього. Гіпсокартон взагалі в тому приміщенні не мав би бути. Це відмивання коштів, бо перше хотіли взагалі опалення робити, яке навіть не було предусмотрено в кошторисі. Але зараз вони кажуть, ну гіпсокартон же ж був в кошторисі, що ж ви до нас чіпляєтесь? Ми надіслали запит до міської ради з наміром отримати інформацію по цьому ремонту і маємо велику надію та сподівання, що підрядник не отримає за ці кошти ні гривні, бо зрозуміло, що цей гіпсокартон треба демонтувати. Про розвиток цієї історії ми розкажемо вам у наступних сюжетах.